Рівненські рятувальники готові до купального сезону. Не словом, а ділом довели це, коли рятували чоловіка на озері Басів-Кут. По маршруту руху до потерпілого один рятувальник проводить дії по руху човна, один рятувальник викликає до місця потопаючому. У такий спосіб МНСники готуються до купального сезону, який має розпочатися уже з 1 червня. Відповідно до розпорядження голови адміністрації і також по всій Україні з 15 травня розпочинається купальний сезон. Але я б хотів би заострити то, що 15 травня це не обов'язково вже починати купатися, тому що якраз зараз вода ще не прогрілася до 18 градусів. Якщо вода 18 градусів, тоді можна купатися. Тобто я б не рекомендував би зараз купатися. Просто до 15 травня йдуть підготовчі роботи, обладнуються місця, де можна купатися, навчаються матроси-рятувальники і так далі. Все йде підготовка до місць відпочинку. Анатолій Якимчук запевняє, навчання проводяться тому, що саме у такий холодний час, коли температура води не досягла 18 градусів, на воді трапляються надзвичайні ситуації. Якщо температура, як кажу, згідно статистики, у нас кінець травня, початок червня, саме більше гине людей на воді. Тому що вода ще не прогрілася, температура повітря повишається і так званий холодовий шок настає. Якщо людина купається, її сковує, і вона не може ніяких рухів, і тоді, на жаль, гине. Богдан Палиш сьогодні був у ролі псевдопотопаючого, хоча насправді він працює водолазом другого класу. Робота у Богдана не з легких. Щомісяця йому приходиться, як не рятувати людей на воді, то вже діставати з дна озера потопельників. Але щоб таких ситуацій не траплялося, Богдан дає декілька порад. Лізти тверезим, по-перше, не п'яним, так що не пірнати в незнайомих місцях, далеко не запливати. Дотримуватися основних правил поведінки, якщо це на пляжі, не запливати за буйки. Рятувальники теж закликають рівнян дотримуватися усіх правил перебування на воді, адже не завжди вони можуть вчасно приїхати на виклик. Зокрема, на озері Басів-Кут функціонує спеціальна мобільна група, але все ж таки, якщо трапилась така ситуація, що людина потребує безпосередньо порятунку в воді, необхідно вжити заходів, сповістити про це Державну службу надзвичайних ситуацій України, щоб виїхав до місця виклику спеціалізований підрозділ, а також самотужки вжити заходів щодо порятунку людини. Наприклад, можна безпосередньо самому проводити порятунок. Якщо немає відповідного знання або навичок порятунку людини, можна використати підручні засоби, наприклад, палку, мотузку рятувальну, якщо є краще, взагалі, то було б добре круг або човен. З мобільною групою, яка завжди перебуває на пляжі, чергує собака-боцман. Вона першою подає знак потопаючого, а інколи сама спішить на допомогу. Рятувальники додають, як тільки розпочнеться купальний сезон, мобільні групи ходитимуть пляжем та проводитимуть інструктажі з відпочиваючими. Ярослава Зятик, Дмитро Спідченко у ритмі подій.